Ще один смертельний випадок стався на волинському агропідприємстві «Вілія». На будівництві одного із об'єктів фірми загинув 40-річний чоловік. Трагедія сталася ввечері 20 вересня. Це вже не перша смерть на будівництві підприємства. Із власних джерел нам стало відомо, ось тут, на вулиці Ранковій у Луцьку, вчора ввечері сталася трагедія. На будівництві одного із об'єктів компанії «Вілія» загинув працівник. Виконував будівельні роботи і впав з другого поверху. Чоловіка доставили в лікарню, але до ранку він помер. Бригада швидкої допомоги був доставлений постраждалий з черепно-мозкової травми. Пацієнт був без свідомості, пацієнт був у критично важкому стані. Він відразу був взятий в операційну проти. Оперований нейрохірургами, було діагностовано субдуральну гематому, гематома була видалена, але пацієнта стан був вкрай важкий, на жаль, до ранку він помер. Пацієнт молодий, з Тернопільської області був. На рахунок того, чи виробничий, чи не виробничий, у мене такої інформації немає. Цим розбираються правоохоронні органи в цьому випадку. На самому підприємстві смерть будівельника підтверджують. Справді стався нещасний випадок на одному з промислових об'єктів. Найманою організацією підрядною, яка виконувала спеціалізовані роботи, з якими заключені договори, офіційно все стався випадок. Людина влаштовували, скажімо так, роботи спеціалізовані виконували і з висоти впала людина. Деталі трагедії не розголошують. Кажуть, усю інформацію передали правоохоронцям. Розслідування покаже. Це ще був робочий день? Це було закінчення робочого дня. Підрядна організація працівників працює в них офіційно. В них проведені інструктажі, їм надано всі необхідні засоби. У загиблого будівельника на Тернопільщині залишилась дружина. Дітей не було. До слова, це вже не перша смерть на будівництві підприємства. Нам стало відомо, що це вже другий випадок на Волинь-Зернопродукті смерті на виробництві. Чи це правда? Так, був випадок офіційно, вони зареєстровані, тобто нам немає сенсу це приховувати. Вони розслідування по тому другому випадку ще триває так само. А коли це було? Це було десь місяці два, мабуть, назад. 2-3 місяці назад. Так. Там що сталося? Теж поки що висновків немає. До кінця так само розслідування триває, тому там, буде заключення, так, буде заключення і комісія має встановити. Але там теж людина так впала з висоти? Так, впав, теж невелика висота там відносно була, там десь 2-2,5 метри. І впав, і помер. Це ваш працівник чи фірма підрядника? Це не підрядника, це ми наймали, були наймані працівники по цивільному договору. Щодо вчорашньої трагедії, то правоохоронці повідомили. Відомості внесли в ЄРДР з приміткою «Нещасний випадок». Розслідування триває. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук для новин на